Заходи, заходи. Змішати, але не бовтати. Одесити готують коктейлі Молотова, вітальні Бандера смузі для окупантів. Працюють з рання і майже до комендантської години. Конвейерне виробництво налагодили за лічені дні. Галина – волонтерка з Івано-Франківщини. Розповідає, тікати не збирається, тож вирішила допомагати, чим може. На хімії довго працювати не можна, але дівчата вже настільки набили руку, що вони чітко розуміють пропорції, вони знають, що туди додавати, і вони чекають хлопців. Ми вже тут всі перезнайомилися. Це наша Одеса, це наше улюблене місто, це місто України, і воно і було містом-герой, і я думаю, воно і лишиться містом-героєм. На складі у волонтерів близько 300 ящиків запальної суміші. Та це лише близько третини. Більшість пляшок вже розвезли на блокпости у різних куточках міста. Треба зболтати, промочити фітіль. Ми закриваємо плотно, щоб продукція як можна довше хранилася. Все іспитано воєнними ребятами, які стоять на блокпостах. Отзыви положительные. Також волонтери збирають гуманітарну допомогу, годують військових, плетуть сітки та приймають біженців. Здебільшого українці приїжджають до Одеси на кілька днів. Далі – за кордон. Там на них чекають небайдужі, які допоможуть облаштуватися у незнайомій країні. Ми приймаємо біженців з Миколаєва, Херсона, Харкова, розміщаємо їх в домі культури будинку Тоніка. На даний час ми прийняли вже більше тисячі дітей і мам їх. Відправляємо також їх до Кишиніву прямим рейсом, тому що у нас є домовленість з тою стороною. Вони йдуть всі через Паланку. Громадська організація «Мрія вільних людей» – незалежне об'єднання небайдужих містян Суворівського району. Організували навіть патрулі для забезпечення порядку. Загалом понад 500 громадських активістів готові допомагати рідному місту власними силами. Вони просять лише про закриття неба над Україною. Водночас не втрачають віри у перемогу ЗСУ.